Вітаємо! До вашої уваги віртуальна виставка «Гетьмани України», яку присвячено Дню українського козацтва та Дню захисників і захисниць України. Серед українських гетьманів є чимало видатних непересічних особистостей. Їх постаті залишили помітний слід в історії нашої держави. Ось деякі з них. Дмитро Байда Вишневецький – перший гетьман. Прагнув звільнити південні українські степи від панування ханських орд, знищити турецькі фортеці в понизях Дніпра, а згодом і оволодіти Чорноморським узбережжям. У середині 16 століття він збудував замок-фортецю на Малій Хортиці, звідки ходив у походи проти татар і на турецькі фортеці. Хочеться вірити, що дух козацтва живий і донині, і перемога буде за нами. Дякуємо за увагу, і все буде Україна!